Шановні панство, найперше дві вступні зауваги. Перша дотичить того, що це подякувати в імені наших українських колег, вже запросили нас до удялу в тим семінарію, дуже важливо. Тому то свідчить о тим, що наша колегія, наше середовисько дява. То є перше подякування колегам з Любліна, що взяли на себе такий труд. А друга вступна увага, свій реферат приготувала в язику польським і буде читати по-польську в скруче, щоб було круче. Очевидно, що речь буде о увагах до писання трудної чудесловій історії, а не о методиці її управління через історику. Są dwie okoliczności zachęcające mnie do podjęcia tego tematu. Pierwsza, że ponad 10 lat temu poddałem się namówieniu znanego polskiego historyka Krzysztofa Jasiewicza i spróbował sformułować jakieś uwagi do pisania trudnej historii. I te moje uwagi wyszły opublikowane w takim tomie, dużym takim 1500 stron. Nikt chyba nie zauważył tego, jak nazywa się Świat niepożegnany. Świat Żydzi w dawnych ziemiach wschodnich Rzeczypospolitej w XVIII-XX wieku. Taka praca była. Druga okoliczność, która właśnie zachęca mnie do tego, sprowadza się do wieloletniego udziału w ukraińsko-polskich dyskusjach i publicystycznych walkach dookoła wolyńskich wydarzeń 1943 roku, або шежей стосунку польсько-українських на землях Били Речепосполітей в окрешленню Ришарда Тожецького «Люб зем західньоукраїнських» в тлумаченні українських істориків і публіцистів. З часу указання ще друків моїх перших спостережень в тій квесті минуло понад 10 лет і прибуло нєце нових досвідчень. Зазвичай мовимо о трудній історії, коли є вона припевнена видаженнями трагічними і драматичними для єдностей, спільнот і панств. Але тако є справі кожна історія з вилонченням хіба діїв реклами і погоди. Хоча ж і те теж маємо свої трудності. Він сходить, як ще видає, описанню історії скомплікованої, především, через пункт відзення діяпісу, тих, хто покушається на об'єктивність чужіслові і незаангажування. І тут власне повстає те трудне завдання перед особою пишонцем. Тут далі я вияснюю, що я розумію під історією, і як ще їй пише ту історію. Перше, що приходить на мисль по запознанню з ольбжимим літературою предмету, є здання, що історія виступає підсумуванням бадавчих замірів особи в реконструюванні прошлих діянь єдносток і спільнот в найрізніших галузях життя людського. Са до того досвідчення фаховців, джерела, методи, парадигмати і все те, що випрацювала людськість за велю віків заінтересування історією. З яких би позицій не хотіли би ми подійти до пришлості, модерністичних, чи постмодерністичних, бачить завжди ма можливість конструювання діїв і писання текстів історичних і, що найважніше, презентування своєї версії правдивої історії. Тому що втеді є трудна історія. Комплікації починаються там і теді, коли оказується, що правд є велі, і часто те правди не надаємося до узгоднення. Причеш, які правди можуть бути до узгоднення поміж відзенням видажень через невольника і плантатора, християнина і ісламіста, офіари і чинюнцего збродні? Кожний з них має свою правду і через нього бачить на свят і його дії. І, власне, Петр Вітик о тим дійсній мовив. Не бірając до уваги скрайне становіска, мусимо признати, що правд є так велю, як люди і їх культур. І то створює трудність ухвицення пришлості через діопіса. Тераз друга не мені важна справа, хто то є історик. Так само є он продуктом своєї епохи, свого середовістка,
своєго світогляду і аксіологічних вартощі. А він не є і не може бути вільний від самого себе. Відзить свят і пшешлощ такими, як он, і його оточення, виховання, усталені погляди. Відза пам'ять, традиції і звичаї, сполечні вартощі моцно учіскаємо історика в своїх об'єнчах, а звручення його до пришлощі накладаємо на його свідомість окуляри теразнішощі. Сон то речі на огул знане, ктужі Войчих в Жосих нам теж добре знане, окрешля яке імпутація культурово ораз модель мислення в баданню історичні. З того можемо конклюдувати, що відза історично конструвана пшез дієописа завше було і позастане феноменом культурово вартощуюнцим і яко скутек суб'єктивно сполечним. Добже кедись о тим повідав знаний німецький історик Гайнріх Готгард Трейчке, який писав «От того часу, цитат, «От того часу, коли існує свят, в бужливих окресах його бича історик завше був називаний безпартійним, тільки в єдному випадку, коли лежав в гробі». Конець цитату. Третя важна квестія – по що творище відза історичний? То є дуже важна речь. Тут я мушу відволити до сполечних функцій історії, то значить відза історичний. Відомо, що найважніша функція історичної відзи – то познавання свята і себе в нім, самопознавання. Для чого так ще діє? Відповідь є проста. Для зрозуміння себе і свята, хто я, де, прибивам і що робив. Więc ідентифікація або тожсамость особи виніка з набитої відзи історичної, пам'яті і індивідуальної, і збірової. Так то трактуємо сполучесні бадачі ружних наук. Історія представляється як відза о собі і своїй спільноті, серед інших осіб і спільнот, а історична свідомість як біографія тієї особи і спільноти, відмінна від інших осіб і спільнот. З того пункту відзення виніка, що історія як відза завжди є залежна від культурової пшещені, так особи, як і спільноти на момент утожсам'яння. А єднак свят і стосунки людей в нім шибко люб повольні, леч неухронні зміняються. Вище подані круткі теоретичні вияснення тяжко жутують на знане на огул речі. Живучи в теразнішості і шукаючи відповіді на свої життєві питання в пришлості, ми переносимо нашим відзом пришлость, яка є відмінна так від теразнішості, як і пшешлості. І то, що та свідомощова колізія, зрештою знана віддавна, чині з істориками, як і огулем люди, злий жарт. Виглядати пшешлость в пшешлості. І нема на то ради. І то, що відбувалося в пшешлості в інших варунках і з іншими людьми, тисне на свідомість і вимуша примавлять язиком пшешлості на дзішей і на ютро. Власне, всказані вище варунки створюємо пришкоди в писанню кожної історії, конвертуючи її в трудну історію. Є ще трудніший проблем постає, коли біжемо ще за писання шершої люб сусідської історії, бо кожен сусід є інним і обці. А коли до акції лонче ще політика, ідеологія люб емоції, то історія пшекшталася ще праві в політичну літературу. В тим місці можемо тільки, не буду сигналізувати приклади, але попросту опущу те приклади. Не є таємницею, що науковий скептицизм в справі об'єктивності історіографії був і є знаний в історичному середовиську. Навіть вінці поділя істориків на так званих шукачі правди історичних і зволеніків гри інтелектуальних. Варто жучити оком хоча б на знану мені польську історіографію. Є ще славний Іоахім Лелевель, пробував погодити безстронність дієописа і обивателя в єдній особі. Пішонс, цитує, «Же в цілому блеску своїм в діях маєнс існєть,
правда прагне видеть в историках визнавців своїх, поволує їх до видавання голосу в спокійності і лагодності, в найширшій безстронності. Конець цитати. А єднак ніже й додавав, знов цитат, «Же мусить чуть достойність власної релігії, уносить ще мілощом ойчизни і народовості, жеби був моцен оцінять учуття, з ктурими найвінці є в діях дочинення». Конець цитати. Відіми тут, же Лелевель є єдночесні і шукачем правди, але й приміжа то правду на народовий кшталт. Можу ще приволоч цитати з Бобжинського, інших і так далі. Ніц він дивного, же історици, мимо усільного прагнення до об'єктивності, правдивості, до дійшей потрапляємо в пулапки ченсто підсвідомої залежності від приналежності до окресленої спільноти етнічної, релігійної, культуральної, культурової, політичної і так далі. Хцонс, не хцонс, пішон оні історія під контем бідзення вилончні тей спільноти. Доцільово є припомніть розумування знаного американського історика, автора слинної синтези піднесення ще Заходу, 1963 рік, Макніла, який по чверть віку по вищу праці признався до інтелектуального імперіалізму, лежонцего у підставах його знаної праці. Далі цитат. «Жаден історик, – пише тен автор, – не потрапі запшечить, же його відзення пришлощі от зверчедля досвідчення його епоки, залеже от традиції школи, неще на себе отбитек того часу і місце, в яких он жив». Конець цитати. А найважніше в тим, то ж я, пише, є тут і то, що кожен історик опірався пшеде всім на юж престажавих, то значить міньоних представленнях і образах пришлощі, вчонгаючи те образи до теразнішості. Чи є шанса позбитися ще залежності історику від свого культурового ідеологічного середовіська і його усталених стереотипу? Сучасна наука твердить, що радше ні. Прагнуть до об'єктивності, історик тим німеній мусив взгляднять певні директиви постемпування, прийняті в методології групової, і ктужі могом бити тільки ченщом правди історичної, леч нігде цілом правдом. Хцонч бити об'єктивним бадач, керуючися певними директивами методологічними, повинен єдночесті бити отвертим на інне правди, продукуване в інних методологічних, ідеологічних середовисках. Єжитопольські підсумовують, що об'єктивність історика є спротивставленням ще всількій ідеологічній перемоці і персвазії, скерованій на реалізацію цілю тільки єдної групи сполечення чи тільки єдного народу, зі шкодом для інних. Об'єктивність – то розуміння інних, а заразом солідарність, огорняюнця як найширші групи людські. То є перше, так і моя увага, базуючи на Топольській. Позостаючи на окрісленій позиції, можемо конклюдувати, що писання трудних історій дотичить především інтерпретації видажень, дотичонцих зіткнення одмінних культурово, сполечне, етнічне, панствово, групово і так далі живьолу, з яких кожен віджі представляє те видаження в одмінний спосіб. Узгоднення пропонованих візій можливе тільки в випадку признання через їх представителів існення велю правд, погодження ще з інностю інних. То є найперша і найважніша умова наукових історіографій. Можна її крутко сформульовувати так. Піш видаження так, якби мог хтось написати о тобі. Друга не мені важна умова, я зближимся ж до кінця, друга не мені важна умова вистимпує, не мені важна, важною умовою вистимпує критерія оцени самих видажень, факту. Тут і очевистим видає ще небезпеченство застосування політичних, ідеологічних, релігійних, сповечних і негрупових критеріїв, ктужі сон часто, часто зміняємо ще, люд трансформуємо ще, а
і відвідчіляємо погляди тільки окреслених збірності. По відживанню тих позостає єдині критерії огульногуманістичні, в центру яких знайдуючи добро кожної людської єдностки, право кожної групи до екзистенції в варунках неподважального свободного биття, не нарушаючого биту інших. Третьою умовою писання трудних історій, полега на відзенню через наратора діїв ружнокольорової пшешвої в речевістощі, не подлягаючи єдному цельові люб визначнику. В кожному окресі діїв завжди діявали єдностки і групи з одмінними целями життєвими, прагненнями і святопокльондами. А навіть в рамах таких груп люб збіровості тут же ж існяли одмінне запатрювання на сполечні ідеали. Для чого я так не буду далі, конклюдуючи третю умову писання трудних історій, повім, що не можна писати історикові, що народ так і хчав чогось. Народ нічого не хчав. Хчали конкретні єдностки, спільноти, групи і так далі. Для того не можна обарчати жаден народ, обарчити цілом, так би, віном за цось там і так далі. Врешті чверта, хоча ж не остатня умова, забрання ще до писання трудних історій, то словництво. Сумінний історик мусить завжди вважати, що називництво певної епохи є переповнене публіцистичними метафорами, родзонцями ще в пшещенні вальки політичної, ідеологічної, етнічної, сполечної, групової. Зі зміном епохи так і називництво пшексталця ще в інні форми. І втеди повертаємо до української козачизни 17 віку, яка в атагі злодіїв, бо так вони в наземництві були. І так і в атагі злодіїв можемо виступувати як збуйниці, або в іншій інтерпретації формації неподліклощови. Вимуша то на історика острожного порушання ще в уживанні словництва, обзгляняють ружні і одмінні візії єднего і того з'явіска. Найбардзій пожитечним є уживання нейтрального словництва, яке найменей дотичі ідеологічних метафор. Звруцем ще до українського прикладу. До тих час вистимпує в українській історіографії окрішлення «Война ойчизняна» в стосунку до німецько-радянської війни з лят 1941-45. Але для України і українців не була то війна ойчизняна, бо вистимпували і вальчили в ній два заборці. А метафора о війні ойчизняни, яка по раз перший забжмяла вистимпенню Сталіна 3 липця 1941 року, пшексталчилася в ідеологічний стереотип, утрваляючи міт єдного совєтського народу. Всі такі і подобні метафори, які родзимося в сполучесності, які то тривалий час уживаємо в істориці в своїх працях, приношуємо старе ідеологічне, передвсім, схемати і оцени до новшої, а це важне, іншої реальності. Фахові історики переважно усвідомляють обмеження своєї професії і стараємося уникнути небезпеченств, родзонсихся з недосконалості нашого апарату познавчого. А однак цілий час маємо дочинення з неусвідомляним принесенням і вдражанням пришлощів та разнішості. І з того утримуємося старі міти, а нові ценшко торуємо собі дорогом до сполучення. Мусимо творити нове. На концю того есею зарезикую ствердження, що наогул не існує трудних історій. Сон тільки труднощі колейних істориків в інтерпретуванні пшешних видажень, щегульні тих, де спотикаємося одмінні в культуровим, народовим, панствовим, релігійним і іншим стосункам погляди. Обтяжені є ще на додаток вельома історичними стереотипами. І тут в гру в грем входзом найпір позім фахове дієописа, усвідомлюючого історичність та зменність кожного подейся до пшишвості,
Jego umiejętność i zdolność chociażby częściowo wychodzić za ramy ograniczające własnego pola kulturalnego. Więc trzeba wyznawać istnienie wielu prawd historycznych i pragnąć patrzeć na rzeczy z pozycji humanistycznych. Jeżeli mamy takich historyków, to możemy mówić o naukowej historiografii, ale wciąż pozostaje otwartym inne trudne pytanie, czy jest to w ogóle możliwe. Dziękuję.